Доброго вечора. Як завжди, у цей час вас вітає наша команда інформаційників у студії Наталія Якобсон. Я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Грамотами та пам'ятними монетами від фахівців Асоціації міст України нагородили представників миколаївських ЗМІ за роз'яснювальну роботу в питанні децентралізації. Урок профорієнтації для школярів кафедри психології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського продовжує роботу в загальноосвітніх закладах міста. Перше за 10 років у Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат області з пауерліфтингу, який зібрав понад 120 спортсменів з усієї України. А далі про ці та інші події детальніше. Литва завжди підтримувала і підтримуватиме Україну. Сьогодні відбулась зустріч президентів двох держав. Подробиці в сюжеті Наталі Приходько. Президент Петро Порошенко подякував Литві за підтримку Мінських угод та наголосив, що Україна дуже цінує позицію своїх партнерів в питаннях рішучого засудження незаконної анексії Криму та відзначив вагому підтримку, яку Литва надавала і надає нам, в тому числі як член Ради безпеки ООН. Я глибоко вдячний вам, шановна пані президент, за особисту постійну увагу до України та невтомні зусилля на підтримку нашої нації і нашої спільної боротьби проти російської агресії, яка несе загрозу як Україні, так і нашим європейським сусідам. Глава Литовської держави також відзначила допомогу Україні у військовій сфері, зокрема в наданні військових інструкторів та поглибленню взаємодії між військовими України та Литви, зокрема і у форматі спільного україно-польсько-литовського батальйону. Нашим дипломатичним відносинам вже 25 років. Також я вражена вашою боротьбою за незалежність та територіальну цілісність. І знаємо та бачимо, як героїчний народ захищає Україну. Ми з вами друзі і завжди будемо пам'ятати, так як це боротьба за свободу та незалежність. Президент зазначив, що саме ця зустріч набуває ще більшої актуальності напередодні засідання Ради Європейського Союзу, яке має відбутись в Брюсселі 15 грудня, і де буде обговорюватись низка надзвичайно важливих для України питань, зокрема прискорення завершення ратифікації угоди про асоціацію України-ЄС. Усі досягнуті домовленості за всіма напрямками подальшої українсько-литовської співпраці зафіксовані у підписанні сьогодні дорожній карті розвитку стратегічного партнерства, яка передбачає чіткі кроки у 2017 та 2018 роках. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Два місяці в зоні проведення антитерористичної операції. Військовослужбовці, які виконували бойові завдання на Маріупольському напрямку, приїхали на ротацію. Радощі зустрічі з рідними бачили і наші кореспонденти. Вони тримають оборону України, як колись обіцяли, складаючи присягу. А сьогодні вони приїхали на ротацію – додому, до близьких та рідних, де їх з нетерпінням чекають. 200 бійців особового складу Національної гвардії України повернулись на місце постійної дислокації після несення служби в зоні проведення антитерористичної операції. Під час урочистої зустрічі воїнів нагородили грамотами та оголосили подяку за зразкове виконання службових обов'язків, захист суверенітету та територіальної цілісності України в зоні проведення антитерористичної операції, високий професіоналізм та відданість справі. До військової частини повернулись повним складом, без втрат. На заміну ж в зону проведення антитерористичної операції одразу відправилась інша частина Національної гвардії України. Всі старалися, кожен по-своєму, кожен робив великий вклад і далі продовжує його робити, тому я абсолютно впевнений, що з цим особовим складом можна виконувати бойові завдання такого рівня, навіть вище. Сльози щастя та останні хвилини очікування. Так своїх героїв зустрічають родичі, друзі та побратими. Для когось це вже звично, проте кожного разу неймовірно хвилююче. Дуже радісні емоції. Так добре, що сьогодні день такий сонячний, так прекрасно все. І добре зустрічати, дуже погано проводжати, а зустрічати завжди добре. Ми дуже раді, що він приїхав, дуже довго чекали, стоїмо, чекаємо його. Це перша була командировка? Ні, це третя вже. Кожен раз зустрічаємо. Бійцям важко словами передати ті емоції та відчуття, що їх переповнюють після повернення додому. Для них головне те, що на їх повернення чекають та вірять в своїх героїв.
Ой, великі емоції, знаєте, дружина, дитина. Просто це не передати. Це дуже, дуже приємно, коли тебе ждуть, коли тобі раді, коли це просто не передати. Це перший мене виїзд. Я хочу передати батькам велике дякую і сказати їм, попросити, може, якесь прощення може треба, тому що, як ви знаєте, стільки ночі не доспано, стільки сльоз пролито. Несколько місяців виконання бойової задачі, емоції превосходять очікуваного. Звісно, повернулись без потерь, виконали задачу, поставлену командуванням, на, будемо говорити, отлично. З домівкою та рідними розлучатись важко, але в будь-який момент нацгвардійці готові захищати батьківщину і робитимуть це з гідністю. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом за минулу добу російсько-окупаційні війська активізували обстріли наших позицій із заборонених мінськими домовленостями видами озброєнь. Гатили по наших хлопцях 51 раз. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Минулої доби російсько-окупаційні війська 51 раз вели вогонь по наших позиціях. Зі 122 мм артилерії та мінометів було обстріляно Талаківку, Мар'їнку, Красногорівку, Новоселівку, Другу, Чермалик, Лебединське та Водяне. По Красногорівці вогонь вів снайпер. По Широкиному понад 10 разів бойовики стріляли з мінометів різних калібрів, озброєння БМП та танку. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів окупанти намагалися поцілити по палці Кошарній, Попасній та Кримському. На Донецькому напрямку по Троїцькому, Опитному та Авдіївці окупанти вели вогонь зі 120 мм мінометів, а по Луганському з гранатометів, БМП та великокаліберних кулеметів. В Україні стартував пілотний проєкт для журналістів від Міністерства оборони. Випускники курсів для засобів масової інформації отримали прес-карти першого рівня акредитації для роботи в зоні проведення антитерористичної операції. Основна мета курсу – зробити більш ефективною співпрацю представників засобів масової інформації та прес-офіцерів на передовій. Для того, щоб ми мали можливість отримати в першу чергу об'єктивну правдиву інформацію з зони АТО, не зашкодити нашим військовим, зберегти їхнє життя і здоров'я, тому що вони виконують там надскладну і надважливу місію, ну і, звісно, забезпечити безпеку самих журналістів. Триденні курси включають два теоретичних дні на базі Університету оборони України і один день практичних занять. Я би дав би більше часу на лекціях щодо, скажімо так, інформбезпеки, щодо можливостей тому, як по фотографіях або відеоматеріалах можна вирахувати позицію. Практичні заняття складаються з трьох навчальних локацій. Це надання невідкладної медичної допомоги при пораненнях, мінна безпека та дії при виникненні позаштатних ситуацій. Навчилася накладати джгут, сподіваюся, що ці знання зі мною залишаться, треба їх закріпити, звичайно. Ну і навчилася, як накладати не тільки собі, а й колезі там, або тому, хто буде біля мене. Для пілоту це дуже хороша штука, я вважаю, дуже правильна. І для журналістів, які тільки готуються туди поїхати, це буде пізнавально. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Україна продовжує розробляти нове ракетне озброєння. Вітчизняні конструктори опублікували сьогодні відео засекреченого пуску нової ракети. Співробітники конструкторського бюро «Луч» 12 грудня опублікували відео випробувань нової української ракети, про подробиці запуску якої не повідомляється. Випробування, вочевидь, таємні, не наводяться ні назва, ні характеристики нової ракети. Відео запуску виглядає видовищним, адже зняте зблизька та уповільнене. Конструкторське бюро «Луч», засноване 1965 року, знаходиться у Києві. Спеціалізується на розробці автоматизованих систем контролю і діагностики спеціальної авіаційної техніки. Після здобуття Україною незалежності є одним з провідних розробників складових частин комплексів українського авіаційного та протитанкового озброєння.
Далі про ці та інші події докладніше. У червні поточного року в Одесі відбувся 12-й муніципальний форум. Тоді Асоціація міст України підписала угоду з Мінрегіонбудом стосовно надання методичної допомоги та проведення роз'яснювальної роботи з органами місцевого самоврядування у питаннях децентралізації. Саме це й стало стартом децентралізаційного марафону, до якого приєдналися не лише фахівці асоціації, а й представники засобів масової інформації. Фахівці Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України здійснили півсотні виїздів до населених пунктів області, аби зустрітися з представниками потенційних об'єднань. Ці зустрічі не завжди були простими. Інколи спілкування тривало у негативній площині. Втім, результати все ж таки є. Ще на початку року в нашій області існувала лише одна об'єднана територіальна громада – Куцурубська. Тепер створено ще 19. Децентралізаційний марафон завершено. От підтримка громад з боку асоціації та офісу реформ – ні. Зараз ми не бросаємо наші регіональні консультанти консультації, тому що вже стають питання і формування бюджету, і реорганізації сільських совєтів. Тобто ми оказуємо допомогу посильну, навіть якщо десь в питаннях ми не можемо відповідати. Да, у нас есть ассоциация, юристы, экономисты, которые помогают своими, тоже помощь подставляют плечо. Більшість громад в Миколаївській області створено поза перспективним планом. Під час останньої сесії обласної ради були затверджені зміни до нього, що дасть можливість громадам розвиватися та отримувати державну підтримку. Втім, з цими змінами має погодитись і Кабінет міністрів України. Основний перспективний план область – це пропозиція. А теперь пройдет, проанализируется кабинетом министров, что это такие самодостаточные объединенные громады, которые просятся или нет. Вот мы ждем окончательно, что кабинет министров, как бы, основное слово его. На місцевому рівні спроможність новостворених громад оцінюють позитивно. Втім, їх подальший розвиток залежатиме і від особи, яка керуватиме об'єднанням. В 5 громадах 11 грудня відбулись вибори. Ще в 14 вони відбудуться 18 грудня. До роз'яснювальної роботи приєдналися і представники регіональних ЗМІ. Їх внесок в реалізацію реформи децентралізації фахівці асоціації вирішили оцінити і заохотити, аби співпрацювати і надалі. Нагородили грамотами та пам'ятними монетами. Зібрала чималий врожай нагород і наша телекомпанія. І радіо, і телебачення були відзначені як на місцевому рівні, так і на всеукраїнському. Марія Савицька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом явка на виборах об'єднаних громад у Миколаївському регіоні склала лише 39%. Участь у волевиявленні взяли понад 8,5 тисяч виборців. Найбільша явка виборців була у Чорноморській громаді, Олександрівській, Мостівській, Прибужанівській та Михайлівській. При цьому явка в Миколаївській області – одна з найменших по Україні. Не відрізнялися активною позицією жителі Харківської області, де вибори відбулись в одній громаді, та у Чернівецькій, де кандидатів обирали у двох громадах. Найбільша явка зафіксована у Волинській області – понад 65%, де вибори відбулись у 5 громадах. Аби майбутні спеціалісти зробили правильний вибір професії, кафедра психології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського організувала для учнів початкових класів загальноосвітньої школи номер 39 урок профорієнтації. Там побували і наші журналісти. Для колективу кафедри психології проведення уроків профорієнтації стало традицією. Педагоги та студенти вже побували в загальноосвітніх школах номер 50 та номер 41 на черзі учня 39-ї школи. Мы считаем, что такая работа очень важна, особенно если она проводится в начальной школе, так как это первый этап, когда ребенок знакомится детально с такой профессией, которая ему пригодится в жизни. И считаем, что расширение профессионального кругозора очень позитивно влияет на детей как в интеллектуальном, личностном плане. Такі уроки приносять користь як школярам, так і студентам. Учні мають змогу більше дізнатися про професії, які існують, і вже зараз почати замислюватись над тим, ким вони хочуть працювати у майбутньому. Сьогоднішнє, я думаю, мероприятие поможе не тільки моєму дитині, а всім дітям как-то определиться в будущем. Я так думаю, в этом помогут і студенти сьогоднішні, які тут знаходяться, і розкажуть нашим діткам много нового інтересного. При виборі професії, тобто, це наше будущее. Будущее наших детей – это очень важно сейчас, чтобы каждый ребенок для себя принял правильное решение, это пригодится ему в дальнейшем
А студенти, які вже визначилися зі своїм професійним майбутнім, а саме вибрали напрямок психології, мають змогу здобути досвід спілкування з дітьми. Пообщаться с детьми и представить свою конкретную индивидуальную работу и даже себя как бы протестировать на свои профессиональные возможности, как у них будет получаться данная работа. Наш проект делится на несколько блоков. Первый – это непосредственно работаем с тем, что рассказываем, какие бывают профессии, какие они приносят пользу, после чего мы говорим уже именно о специальности психология, то есть кто такой психолог, кем, с чем он работает. Ну і далі його особливості. Ми хочемо розповісти дітям, що існує така професія психолог, для того, щоб вони знали, що можна звернутися до нього і вирішити будь-які проблеми, які їх турбують. Учні початкових класів не єдині, хто заслухає такий урок. Далі до профорієнтаційного навчання долучаться середні та старші класи. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Жителька Южноукраїнська влаштувала сьогодні вночі п'яний дебош і розбила 4 чужі машини, а потім намагалася зникнути з місця пригоди. Дівчина в стані алкогольного сп'яніння влаштувала бешкет у дворі будинка номер 27 по проспекту Незалежності, під час якого пошкодила припарковані поруч автомобілі. За інформацією очевидців, без видимих причин дівчина почала бити ногами і предметами, що трапляли її під руку, автомобілі. На звуки сигналізації вийшов один із власників транспортного засобу, який зняв наслідки на відео. На місце події прибув наряд патрульної поліції. Очевидці намагалися з'ясувати причину такого вчинку у дівчини, яка спершу заперечувала свою причину до ушкодження авто. Але після того, як свідки вказали, що це була саме вона, дебоширка стала поводитися агресивно, використовуючи ненормативну лексику. Дівчина ображала і кидалася на співробітників поліції, а потім намагалася втекти з місця події. Поліцейські були вимушені надіти на неї наручники і помістити в патрульну машину. Як повідомили в Южноукраїнському відділенні поліції, хуліганку затримали. Стосовно неї відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Чемпіони та призери Олімпійських, Паралімпійських і Дефлімпійських ігор згідно з указом президента України Петра Порошенка отримають державні стипендії. Про це повідомляється на офіційному сайті глави держави. Петро Порошенко підписав указ про призначення державних стипендій чемпіонам і призерам Олімпійських, Паралімпійських та Дефлімпійських ігор. Постановив призначити державні стипендії українським спортсменам, які відзначились високими спортивними досягненнями та здобули спортивні медалі. Серед стипендіатів – срібний призер 13-х літніх Паралімпійських ігор з легкої атлетики Іван Киценко, бронзовий призер 28-х літніх Олімпійських ігор з академічного веслування Олег Ликов, чемпіонка 21-х літніх Дефлімпійських ігор з плавання Валерія Ситнікова та багато інших спортсменів. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Не лише силу духу, але й фізичну міць та витримку показали спортсмени Миколаївщини. На відкритому чемпіонаті області з пауерліфтингу, який відбувся в місті, ця подія відбулася в Миколаєві за 10 років вперше. На базі фітнес-клубу «Gym Style» відбувся відкритий кубок Миколаївської області з пауерліфтингу та турнір з силової тяги штанги «Сильні духом». Понад 120 жінок та чоловіків ставили як особисті рекорди, так і намагались побити рекорди інших українських спортсменів. Уровень доволі хороший, це вже навіть результат не обласного чемпіонату, а чемпіонату, скажімо, України, якщо дивитися в інші федерації. Соревнування зібрали более 50 человек в категории трибори, это пауэрлифтинг, а также мы специально проводим турнир для спортсменов, которые пока что не могут по своим физическим кондициям выступать в трибори, турнир «Сильные духом» по становой тяге. Серед заявлених на змагання атлетів є ті, хто вже досить добре зарекомендував себе в цьому спорті. Павло Парнак – спортсмен-юніор, який в вересні 2016 року поставив рекорд України в тязі зі штангою. Виграв свою вагову категорію та після цього був запрошений до збірної команди України. Зараз дуже сильно нервничаю, як член збірної. Дуже переживаю за ці змагання. Так, сподіваюся, показати, не підвести свою країну, показати хороші результати. Вміють дивувати жінки-спортсменки. Анастасія Пташинська займається пауерліфтингом всього один рік. До того, каже, віддавала перевагу легкій атлетиці. Дівчина має серйозні наміри отримати статус майстра спорту. А на змаганнях подолала рекорд України зі станової тяги вагою 155 кілограмів.
Муж мой занимался, да, и он говорит, пойдем к нам в зал, попробуешь. Я, конечно, боялась, там много таких качков, таких здоровых, мне как-то было не по себе. А потом пошла, попробовала, мое это, я не могу без этого уже никак. Пауерліфтинг вже давно входить до всесвітніх ігор, які є альтернативою олімпійським змаганням. Проведення Кубку в Миколаєві спрямоване на популяризацію спорту та здорового способу життя серед молоді. Мені здається, це гріх не використовуватися цим і не показати в Україні, що Миколаїв – це найспортивний міст, і показати всіх спортсменів, присоединити молодь непосередньо до спорту. Популяризация вот подобных мероприятий, участие в них, я думаю, это возможность как и самореализоваться молодым людям, ну так и показать какой-то хороший пример своим сверстникам, друзьям, коллегам по работе, для того, чтобы поддерживать такую здоровую физическую конкуренцию. За умовами відкритого кубку ті спортсмени, що покажуть найкращі результати, матимуть змогу брати участь у загальнонаціональному чемпіонаті з пауерліфтингу, а досягнувши певних результатів і потрапити до збірної команди України. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Свої вміння та навички, силу духу і спритність продемонстрували учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 60. Тут влаштували патріотичні змагання «Нуму, хлопці». Співробітники служби порятунку разом із адміністрацією школи підготували для команд учасників різні випробування. Юнаки, виконуючи вправи, демонстрували неабияку жагу до перемоги, а разом із тим і командний дух та власну майстерність. Програма змагань включала конкурси, пожежна естафета, порятунок потерпілого, водні зв'язці, рятування на воді та інші. Дуже позитивний момент відмітити, що дітям це все подобається, діти до цього тягнуться. Им интересно, они стараются, переживают, радуются победам, переживают неудачам. И видно, что оборудование, которым они сталкиваются, требует навыков. Детям интересно, дети заинтересованы в том, чтобы получалось. Не дивлячись на дух суперництва, який панував на майданчику, змагання відбувалися у дружній атмосфері. В тій чи іншій естафеті з кращої сторони себе показували як молодші, так і старші спортсмени. Але як наслідок перемогла дружба. Свято пройшло досить цікаво. Ми гадаємо, що співпраця з рятувальниками для нашої школи досить велика і важлива. І велике спасибі за таке свято. Додатковою нагородою стало вручення грамот найактивнішим вболівальникам. Протягом змагань вони підтримували учасників та дарували присутнім свій веселий настрій. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І за прогнозами синоптиків, на Україну насувається справжня зима з морозами і снігопадами. Похолодання синоптики обіцяють вже від сьогодні з вечора. Вже сьогодні ввечері в Україні прогнозують погіршення погодних умов, дощ перейде в мокрий сніг. Вранці в Чернігівській, Сумській, Харківській та Луганській областях очікують сильний сніг, в день хуртовини, на дорогах – ожеледиця. На Миколаївщині вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус 9, в день трохи тепліше – мінус 4, мінус 6. В нашому регіоні також очікується поривчастий вітер, швидкість якого осягатиме 15-20 метрів за секунду. Тож, виходячи завтра у справах або на роботу, не забудьте вдягнутися тепліше. Я ж на завершення бажаю вам тепла від рідних і приємного вечора в їх компанії. До наступних зустрічей в ефірі. Щасти вам і лише позитивних вам звісток.